5 человек вот в этом доме. Аккуратно. Тушите какую нюшку на улице. Давай, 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 давай. Тільки що житловий будинок на вулиці Соборова поруч з нашою другою лікарнею імені Павлусенка влучила авіаційна бомба. Бомб було декілька. Будинок ще зруйнований. В лікарні повністю вибило всі вікна, двері. Кількість потерпілих, уточнюємо, працюють пожежники, МНС і всі, хто небайдужий на наше місто Житомир. Спокійної ночі сьогодні не буде. Дякую.